Жіноча рада Виноградівщині в далекі 65 роки було запропоновано очолити жінраду Логутовій Марії Федорівні, жінці, якої, на жаль, серед нас сьогодні немає. Але пам'ять про неї у Виноградівців залишилася. Хто вона? Насамперед, це великої чистої душі жінка, яка народилася 2 листопада 1924 року в селі Котельві на Полтавщині, в сім'ї, де крім неї підростало ще четверо сестер. Молода дівчина Марія Кудіна, яка після війни по направленню ЦК ВЛКСМ приїхала на Виноградівщину для роботи з молоддю, їй на той час було неповних 22 роки. На різних роботах довелося за цей час працювати. Трохи в комсомолі, піонер-вожатою в період першій міській школі. З 1948 по 1956 роки працювала в редакції районної газети «Прапор комунізму» кореспондентом газети «Совєтське Закарпаття». Я особисто пам'ятаю Марію Федорівну з дитинства, десь із 50-х років. В той час, коли вона працювала в редакції газети, моя мама працювала прибиральницею. Кожний ранок, вона, приходячи на роботу, завжди привіталася і знайшла задушевні слова, щоб заспокоїти людину, поговорити з нею, спитати, як ваші дітки. Крім того, що в той час моя мама виховувала сама без чоловіка п'ятеро дітей. І як їй до душі впали ці слова, з яким натхненням вона і з радістю вона її слухала, і це їй придавало багато сили, натхнення на цілий день. Далі вона працювала вихователем будинку інтернат номер 3. На Виноградівщині вона зустріла і свою долю Анатолія Логутова, з яким вони виховали двох діток – Ніну та Леоніда. Впродовж 40 років була незмінним керівником районної жіночої ради, яку зараз перейменовано у Спілку жінок України. Спільно з жінрадою робила все, щоб полегшити долю простих жінок-трудівниць, одиноких та багатодітних матерів. Марія Федорівна мала багато друзів, однодумців, які завжди підтримували усі її добрі починання. Багато виноградівців пам'ятають організовані нею свята, зустрічі, вечори, а саме голубих вогників, урочистостей до 8 березня, вшанування багатодітних матерів, зліт солдатських матерів. З ініціативи Марії Федорівни та допомоги і підтримки Марії Михайлівни Попович, теперішньої голови жінради, вона, яка завжди вирішувала питання надання приміщення для заходів, а також виділення транспорту для поїздки активу жінради по Закарпаттю метою вшанування пам'яті загиблих у Великій Вітчизняній війні з покладанням квітів до пам'ятників воїнів-визволителів. Такі поїздки у нас було декілька, і ми зупинялися біля кожного пам'ятника, їдучи з Виноградова, доїхали до Міжгір'я, це у нас було заплановано, двохденна екскурсія. А як урочисто і по-материнськи тепло із вуст Марії Федорівні звучали настави молодим нареченим. Багато виноградівців про це пам'ятають. Напевно, кожний городянин пам'ятає її щирі слова при виконанні нею почесної громадської місії обрядовця в ЗАГСі. Марія Федорівна завжди була дуже уважною до людей. До громадської приймальні, яка була розташована по вулиці Миру, до неї частенько приходили жінки з усього району. Приходили своїми думами, проблемами, наболілими питаннями, нерозв'язаними. Комусь потрібно було виклопотати пенсію, комусь допомогти дитину влаштувати дитячий садок, когось підтримати, бо чоловік запив. Десь йшла справа про те, щоб не розлучилися люди, тому що розпадалася сім'я. Я пригадую, як Марія Федорівна захопилася колись передачами центрального телебачення від всієї душі, які вела журналістка Валентина Леонтьєва. Одну разу вона позвонила мені і сказала: «Марійко, зайди до мене в приймальню». Я прибігла до неї, думаючи, що в неї дуже важлива справа до мене.
Мені раз доводилося виконувати окремі прохання, коли я виїжджала в села району. Вона ділилася з тими наболілими проблемами і казала, може ти це на місці там подивишся, вирішиш. І ось я цього разу прибігла до неї, вона мені каже, слухай, я так подивилася останню передачу на одному з заводів і подумала собі, а може в нас виноградовець запровадити такий голубий вогник від всієї душі. Ти багато буваєш між людьми, ходиш по селах району, пишеш, ти багатьох знаєш. Давай накинемо, виберемо людей цікавої долі. Ми почали з нею продумовувати цей варіант. І справді, набралося дуже багато цікавих долей людських. Це і Моцна, яка партизанила в лісах Білорусі. Це і Марія Кручениця, яка партизанила в Карпатах і носила хліб партизанам, що ховалися у лісах Мукачівського району. Це Юрій Петрович Гнатило, який на дорогах війни у Краківському госпіталі зустрів медсестру із свого села Марію Потоки. Це Олександру Дрокіну. І дуже багато цікавих, Тетяну Мещерякову, Тетяну Горбань, багато-багато інших жінок, в яких справді за плечима було прожити дуже цікаве життя. І Голодомор, і втрати на війні, і роки відбудови, і нарешті мирний час. І ось коли ми все склали докупи, вийшла дуже цікава, це дуже цікавий сценарій. Ми звернулися до Антона Антоновича Козуба з духовим оркестром. Він підібрав цікаві мелодії періоду Великої Вітчизняної війни. І ось уявіть собі, переповнений зал, збираються жінки з усієї Виноградівщини. Грає мій духових оркестрів, які щемні, щирі мелодії лунають. І всі люди схвильовано чекають початку свята. Виходить Марія Федорівна на сцену і починає розповідати. І це було настільки захоплююче і цікаво, що після цього вечора люди довго не хотіли розходитися, вже чекали з нетерпінням, коли буде щось наступного разу. Так повторювалося кілька разів. Марія Федорівна вміла запалити людей, повести за собою. Пам'ятаю, у нас був клуб «Червоного Гвоздика», і вона включила мене у групу пропагандистів лекторії, дала доручення виступати по жіночих колективах з Міжторгу, швейної фабрики, водоконцерного заводу, промкомбінату, сиркомбінату і багатьох інших, де до нашого голосу прислухалися люди. До її активу входили дуже цікаві жінки – це Фросіння Гришина, Марта Погоріляк, Поліна Стахурська, Тетяна Горбань, Раїса Довгополова, Ольга Проценко, Галина Дігтяр, Тетяна Дрокіна, Катя Скиба, потім Маргарита Іляшко, Варвара Лучко, Ріма Ситнікова, Марія Кручениця, Олена Петрівна Сігеті і інші, інші, інші. Дружили вони з сім'ями Поліна та Петро Андрющенки, Анна та Дмитро Недороди, Надія та Микола Кухаренко, Поліна та Петро Стахульські. Щодня, щороку відмічали всі знаменні дати, починаючи з 8 березня, кінчаючи днями народження Новим роком. Марія Федорівна входила як член Координаційної ради у справи жінок Виноградівщини по проведенню гендерної політики. Ми завжди пам'ятали, що до її голосу прислухаються люди, і тому як тільки могли всіляко сприяли тому, щоб вона частіше збирала жінок, щоб вона проводила цікаві заходи, на яких ми були не лише присутніми, а всі по мірі можливості брали активну участь. Пам'ятаю, після одного такого вечора з'явилася велика моя стаття «Солдатка, трудівниця, мати в Закарпатській правді». У сім'ї своїй вона мала теж лад. У неї виросло двоє дітей. Ніна стала економістом, Леонід – підприємцем. У неї було троє внуків – Лада, Наталочка і Ніна. І в день її 80-річчя наймолодша внучка її подарувала правнучка Даниїла. Той день, коли вона святкувала своє 80-річчя, до неї зійшлося дуже багато жінок. І ви знаєте, дзвінки не стихали, несли квіти, несли, йшли, листоноші приносили телеграми. А за святковим столом, за чашкою чаю зібралися найближчі подруги. Такою була Марія Федорівна, такою вона залишилася в моїй пам'яті, в пам'яті всіх моїх друзів, всіх жінок, які її знали в нашому місті і в районі. І тому дуже важливо, щоб наші діти, наші внуки пам'ятали таких людей, які були першопіонерами і проходцями того культурного зачатку, який є в нашому місті на культурно-освітній ниві. Thank you.